тварин, які будуть вбиті і вбиваються наразі сотнями тисяч, мільйонами, для того, щоб забезпечити статусну потребу хутрів. Чи ви бажаєте цього? Ні! Тоді я запрошую символічну винуватицю, а це є ми. Ми Україна. Я запрошую Україну стати по цей бік кривавої межі, де наразі проходять вбивства жорстоких тварин, проходять отруєння земель, отруєння вод, спустошення земель через те, що токсичні відходи від хутрових ферм забруднюють це. Тут ви бачите чисту гарну Україну, яка наразі піддається цим тортурам. А по цей бік ми запрошуємо країни, які вже відмовились від виробництва хутра на своїй території, встановили суворі закони, які забороняють підприємцям робити подібні бізнес-проекти, які руйнують землю, вбивають мільйони тварин. Запрошуємо Великобританію! Аплодисменти, друзі! 2000 року, вже 18 років заборонено на території Великої Британії виробництва хутра. Запрошуємо країну Люксембург! На минулому тижні Люксембург заборонив на виробництві на своїй території виробництво хутра. Хорватія! 2017 року заборонено виробництво хутра. Словенія! 2013 року заборонено виробництво хутра. Македонія! 2014 року заборонено виробництво хутра. Австрія! 2004 року заборонено виробництво хутра. Аплодисменти, друзі! Запрошуємо країни, які вже, майже, наступного року буде заборонено хутро. Це Чехія. І в багатьох країнах вже ведеться сильний тиск активістам і людьми. Заборона хутра, заборона виробництва хутра. В деяких країнах навіть продаж хутра. Тому ми дуже аплодуємо цим свідомим країнам, які на своїй території заборонили виробництво хутра. І наразі ми всі згодні, що Україна має перейти цю криваву межу. Я не чую, всі згодні? Точно всі? Всі згодні, що ти кричиш? Хто це? Хто такий? Я тут. Взагалі, твій час вже пішов, все. І що? І що ви мені хочете це сказати? Я кажу, ти залишаєшся по собі кривавої межі, а ці країни тобі вже не раді. Я прийшов не сам, зі мною і я їх зараз вам продемонструю. Це криваві гроші. Ну і що, диви, от спробуй їх дати країнам з європейським країнам. От спробуй, підійди до хоч одної країни з Європи. Ті вже заборонили виробництво хутра. Чи потрібні їм твої гроші? Ну пропонуй, як ти пропонуєш? Ну їм не потрібні твої гроші. Ті країни, які тут стоять по цій кривавій межі, заборонили виробництво хутра і твої гроші не потрібні. Але... Ну, є така маленька поправка. По цей бік кривавої межі немає закону, який забороняє виробництво хутра. Немає закону, який забороняє зливати токсичні відходи на території. Люди, які проживають на територіях поруч з тваринними фермами, хворіють більше на онкозахворювання і захворювання дихальних шляхів. Чи хочете ви цього? Ні! Але він може. І він робить це. Це діють багато бізнесів, які з країн Європи, де заборонили це, переходять в Україну, де немає цього законодавства. Тому оці гроші він просто так бере і дає Україні. Shame on you! Ooh.
А Україна не може втручатися цього. Вона просто бере і приймає ці гроші. Те, що відбувається зараз, ферма з Данії будується, ферма з Голландії будується. Навіть просто українські підприємці, якщо немає законодавства, просто беруть і ці гроші і будують продукцію, яка псує землю, псує воду, спустошується вода, отруюється формальдегідами, токсичними речами. І цей, крім того, що він просто псує землю, він ще вбиває мільйони тварин. Просто на ваших очах. Всі, хто фінансує, всі, хто купує хутро, вони фінансують це підприємство. Там живі, по цей бік кривавої межі, тварини живі. А по цей бік точно. Я тут побуду. Саме тут єдина планета, Уайнко. І ті люди, які не байдужі, прийшли у вівторок. Прийшли, що свій час витрачає саме для того, щоб зупинити це криваву кризу, щоб розповісти депутатам і всім основладцям, що хутро не пройде і нам не потрібні криваві інвестиції від країн, які вже заборонили, але хочуть заплямувати нашу землю і вбивати чисто на нашій країні. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. Європейським фермам ні, бо потонемо в війні. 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 Городинним фермам ні, бо потонемо в війні. Городинним фермам ні. Бо потонемо в війні, скородерним фермам ні, бо потонемо в війні, скородерним фермам ні, бо потонемо в війні. Хутро – це вбивство, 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 хутро – жорстокість, хутро – жорстокість. Утро, жорстокі, утро, жорстокі. Друзі, чи ви бажаєте, щоб Україна заходила в цьому хаосі, грошей і почерпної людини? Давайте разом перетягнемо Україну з цього тривалого хаосу, отруєння земель на цивілізовані європейські норми. Переходь, Україна! Україна, переходь! Печерна людина буде кручатися і буде давати все більше і більше грошей, щоб лобіювати законопроекти, лобіювати зменшення екологічних норм. Все для того, щоб це заборонити. А ми прагнемо з вами зменшити тиск цих підприємців на Україну і щоб Україна перейшла до цивілізованих країн, де заборонено хутрове виробництво. Ура, друзі! Україна не може цивілізованих країн, для цього ми тут. Ми хочемо, як європейські люди за свідомістю, щоб зупинилася жорстокість над тваринами. І це один з кроків, такий мітинг, як проходить сьогодні тут. Я хотів би сказати декілька слів про результати цього мітингу, який вже є. Наразі в соціальних мережах та на телебаченні пройшла інформація про цей мітинг, про нього дізналося 500 тисяч людей в Україні. Про нього вже дізналися, і це перший результат цього мітингу. Але це лише початок. Нам треба, щоб Україна стала на пік цивілізованих країн, щоб як мінімум половина українців дізналася про цю проблему, щоб вона її підтримувала. Для цього ми хочемо здійснити наступний крок. Я хочу тут оголосити про наступний етап кампанії «Хутро.ов». За кілька хвилин на сторінках кампанії, на сторінці «Єдиної планети» кампанії «Хутро.ов», я впевнений, я «Animals» підтримує, з'явиться петиція до Верховної Ради України, яка вже опублікована, і ми розпочинаємо наступний
наступний етап. Збір 25 тисяч підписів під петицією за заборону виробництва хутра в Україні. Ви підтримуєте її? Так! Це початок великої кампанії. Депутати йдуть відпочивати. Ми йдемо працювати на те, щоб коли вони восени повернуться під нашою петицією, яка зобов'яжить їх розглянути можливість законодавчої заборони виробництва хутра, під нею має стояти як мінімум 25 тисяч підписів. Всі, хто зараз тут з нами, всі, хто зараз нас дивляться в прямих трансляціях, лайвстрімах, або почують про цей мітинг, будь ласка, заходьте на сторінку Верховної Ради України і підтримайте петицію за заборону виробництва хутра. Я би хотів розказати про декілька аспектів, чому необхідно підтримати заборону виробництва хутра і чому необхідно підписати петиції. Брати участь в агітаційній роботі за підписи. Насамперед, хутро – це дуже жорстоке виробництво. Тварини утримуються в неприродних умовах. Інколи за все життя їхні лапи не торкаються навіть землі, як придумала, як створила природа. Вони ніколи не підходять до водойм, не купаються в річках. Їх тримають в тісних клітках, часто хворих. Часто їм дають те, що мені розповіли на фермах в горах, яку я нещодавно відвідував. В Житомирській області відкрилася ферма голландців. Ось тут немає зараз Голландії, тому що вони ввели законодавчу заборону з 2012 року, але вона ще не вступила в дію, але вже голландські шкуранери тікають на терени України. То що відбувається? Голландський шкуранер відкрив тут ферму, обіцяв робочі місця, але мешканці Сінгурів розказали мені, що більше 2 місяців працювати там неможливо. Чому? Тому що там використовуються токсичні речовини, токсичний коктейль з формальдегіду, хрому та інших токсичних речовин. Вони забруднюють довкілля, вони потрапляють в органи дихання працівників і місцевих мешканців, викликають величезні мігрені. Завідувач амбулаторії Сінгурів розказала, що такої кількості алергічних захворювань у дітей ніколи не було, як після відкриття ферми. Цього маленького села Сінгури ніхто не бачить. Зараз депутати сидять в зручних кріслах і не знають, що відбувається в Сінгурах. А там вся громада повстає проти ферми, яка працює всього-то 1,5 роки. Вона ще тільки почала забруднювати наше довкілля. Я відвідав інше село. Воно називається Квітневе Жовтневої області Коростишівського району. Там зараз чисті поля, там зараз чисте повітря. Це прекрасне українське село, в якому вже ж немає доріг. І інвестор з Данії пообіцяв побудувати дороги, але забруднити все навколо. І, на жаль, через неосвіченість, через нерозуміння згубних наслідків, місцеві мешканці не повстають проти цього будівництва, тому що їм пообіцяли дороги. Ми звертаємося тут до депутатів бути справжніми лідерами нації, не фейковими там людьми, які сидять просто в кріслах та в ефірах телеканалів. Ви маєте бути лідерами нації. Що таке лідер нації? Ви маєте захистити тих, хто не розуміє проблеми. Ви маєте краще розбиратися проблеми за селян, села Квітневе, Жовтневої області та всіх інших сел нашої країни, куди намагаються перемістити криваве виробництво. Щоб захистити цих селян, є єдиний спосіб. Як країни Європейського Союзу, як всі цивілізовані країни, Україна має ввести законодавчу заборону на виробництво хутра. Тільки так ми зупинимо переміщення небезпечних ферм і зупинимо жорстоке поводження з країнами тут у нас в Україні. Ще пару фактів. Світовий банк, це довідомо тих депутатів, які тільки починають розбиратися в Україні. Світовий банк відносить хутрове виробництво до 5 найгірших з точки зору забруднення довкілля важкими та металами. Це найгірших виробництв на планеті. Саме тому цивілізовані країни не допускають будувати такі ферми у нас. Ще один факт. Хутрове виробництво забруднює ґрунт, повітря та водойми вірусами та бактеріями часто
бюро. Петрові ферми продукують неочувану кількість відходів. Наприклад, ферма в 10 тисяч голів продукує близько 300 тисяч кілограмів фікалій та гною щороку. Куди діваються ці відні, як ви думаєте? Вони просто викидаються на українські поля під будинки України. Це необхідно зупинити. Я вже ж ми тут, тому що ми люди. Ми хочемо бути не просто цивілізованою країною, ми хочемо бути людяною країною. А людяна країна визначається по тому, як вона ставиться до найслабших. А найслабші – це старі, це діти, це літні люди, і це тварини, які не можуть себе захистити. Саме тому тут ми хочемо розкандувати для депутатів істиною, яку ми розділяємо. Серце мають всі тварини. Зупиніть тирання шкіри. Серце мають всі тварини. Хорватія, Словенія вже відмовились. Є
Введення заборони в Нідерландах, у Німеччині, у Швейцарії. Саме час сказати Україні, що ми також проти цього виробництва. Ми також не хочемо, щоб на нашій території масово вбивали тварин. Ми не хочемо, щоб на нашій території хворіли люди через забруднення. Оскільки вводиться заборона на сусідніх європейських країнах, інвестори, ділки, бізнесмени хочуть цей бізнес перенести до нас, тому що ми нібито мовчимо з цього приводу. Але це неправда, ми не мовчимо, ми кажемо ні цьому жорстокому та неекологічному забруднюючому виробництву. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. Бо потонемо в лайні. Хочу окремо наголосити, що ми не виступаємо проти європейського бізнесу. Будь ласка, приходьте, розвивайте в нас зелені інвестиції, розвивайте в нас альтернативну енергетику, вкладайте в нашу Україну, ми вам тільки раді. Але, будь ласка, не потрібно перетворювати Україну на вигрібну яму та реалізовувати тут ті бізнеси, які заборонені у вас в країнах. Ми раді тільки зеленим екологічним інвестиціям. Будь ласка, інвестори, приходьте, але ми просимо пам'ятати, що ми свою Україну дуже любимо, і ми не дозволимо її забруднювати та експлуатовувати для того, щоб розвивати такі жорстокі неекологічні бізнеси на нашій території. Дякую всім за увагу, дякую, що прийшли. Сьогодні у нас об'єднана акція, на якій присутні представники єдиної планети, UAnimals, інших зоозахисних і екологічних ініціатив. І це показує те, що об'єднуючись навколо спільних ідей, ми можемо досягати дійсно нашої мети. Наразі для того, щоб зламати хребет існуючої системи поводження з тварин, можна усвідомити наступне. Вугільна промисловість, вона включена для пріоритетних галузей розвитку агросектору в Україні. Тобто таким чином Україна намагається підняти свою економіку. Але це явно суперечить взяти на себе зобов'язання щодо асоціації. І тому ми не вигадуємо нічого нового. Якщо вже Україна пролила кров, якщо ми пішли на війну і такий цивілізаційний перелом в бік єврошляху, да, де екоцінності і етичні цінності, вони мають значно більше значення, ніж в таких країнах, як Китай, Росія і, скажімо так, велика частина такої ж архаїчної варварської України, то ми маємо йти вперед і забороняти виробництво хутра. Світовий банк визнав, що хутра на промисловість, вона відноситься до п'ятірки найбільш неекологічних видів промисловості. На виробництво справжньої шуби потрібно в 20 разів більше електроенергії, ніж на виробництво штучної шуби. Це абсолютно непрагматичний і нераціональний вихід. За останнє буквально покоління у нас в країні скоротилось рівень споживання, рівень запасів води на душу населення приблизно вдвічі. В той же час ми марнуємо воду для того, щоб сотні тисяч тварин страждали. Щороку в світі вбивають заради хутра 100 мільйонів, понад 100 мільйонів тварин. Лише в Україні, лише офіційно ця цифра складає понад 600 тисяч тварин. І ця цифра, вона наразі тільки може збільшуватись. Чому важливо не зупиняти свою діяльність ані взимку, ані весною, ані влітку, коли, здається, це питання відкладається на інший план, тому що хутряна промисловість, вона працює, і бізнес її працює нон-стоп. Щодня вбиваються лише в нашій країні тисячі тварин. І зараз, коли в таких країнах, які ви бачите зараз тут, вже заборонили хутра, а в багатьох започаткували перехідний період, як в Норвегії, наприклад, в холодній такій Норвегії, да? Заборонили перехідний період,
до 2024 року, є дуже величезний ризик того, що всі ці ферми перенесуться саме в країни так званого третього світу, тобто країни, де люди банально більш бідні, де екологічне законодавство наразі не виконується, і протидії цьому немає. Коли основним критерієм ефективності влади є розвиток ВВП, створення робочих сил, а не тривалість життя, а не екологічні стандарти, і не те, яку країну ми взагалі, які ресурси природні ми залишимо наступному поколінню. Тому, будь ласка, давайте покажемо, що дійсно ми не варварська країна, покажемо те, як, ставлячись до тварин, ми дбаємо про велич і славу нашої країни. Давайте зробимо так, щоб наша країна була в авангарді антикутряних взагалі ініціатив і течій в світі. Дуже вам дякую, друзі. Наразі у нас триває кампанія, ви знаєте, кампанія «Хутро». Буде петиція, будуть наступні мітинги. Будь ласка, поширюйте все в ЗМІ, поширюйте в соцмережах наші меседжі. І я зараз передаю слово ще нашому великому другу Сашеві Тодорчуку. Дякую, що він прийшов з нами. І декілька слів, будь ласка. Друзі, доброго дня усім. Я дуже дякую компанії «Кутроов», громадській організації «Єдина планета». І хочу сказати дякую всім, хто сьогодні тут присутній. Хоча зізнаюсь, мене дивує, що в 21 столітті ми маємо виходити проти цієї хрені самого ранку і ще комусь доводити, що це дійсно має сенс. Мене дивує, що є люди, які вважають, що це нормально носити на собі десятки трупів і не розуміють, що це жорстоко. Мене дивує, що певні чиновники місцеві, як то Житомирської обласної державної адміністрації, парламентарі українські, готові за копійки продати Україну, продати екологію України, готові покласти сотні тисяч життів. Я нагадаю просто кілька моментів про те, що дійсно на хутряних фермах, окрім сотень тисяч тварин, які гинуть в жахливих муках, які знов-таки мене дивує, що є люди, які кажуть, що це тваринки спеціально вирощені і гуманно вбиті. Це гуманне вбивство, це електричний струм, смертельна ін'єкція, газова камера. Тварини часто помирають живцем, з них знімають хутро. Але навіть якщо люди про це не задумуються, мене дивує, що хтось готовий за 10 робочих місць, якщо я не помиляюся, ми стільки збираються дати в Житомирській області, готові просто зруйнувати екологію України. Тому що виробництво хутра, як вже казали, це жахлива шкода для екології, тому що вся ця хімія, якою оброблюється хутро, і це знов-таки до тих, хто носить хутро, мене дивує, що люди не розуміють, що ваш одяг не є. Ваш одяг не є, бо він колись був живим, і потрібна хімія, аби він не гнив. І моль їсть ваш одяг не просто так. І псується ваш одяг не просто так, тому що десь в вашій шафі висить труп. Задумайтеся про це. І наостанок, про що хочеться сказати, я знаю, що в деклараціях народних депутатів є 84 дорогоцінні шуби, такі дорогі вироби, але залишається надія, що десь у 400 депутатів таких шуб немає. Тому звертаємося саме до них, зробити гуманістичний крок і заборонити хутряну промисловість в Україні. І мені хочеться, щоб нашою мантрою стало те, що Україна – гуманна країна, тому пропоную зараз саме це разом і сказати. Україна – гуманна країна! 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 Давайте ще спробуємо. Хутро – криваве жлобство! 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 Дорогі друзі, ми зараз від всіх організаторів, від всіх
хто тут зібрався, я думаю, дякуємо кожному, хто прийшов, знайшов час. Сьогодні ми запрошуємо вас почати з нами агітаційну роботу за збір підписів під петицією до Верховної Ради за законодавчу заборону виробництва хутра в Україні. Ви підтримуєте це? Так, ми сьогодні починаємо цю роботу. Також ми сюди приїхали, щоб звернутися, не лише, щоб побачити очі один одного, які розуміють, що милосердя – це є цінність, милосердя для тварин – це є правило. Дуже дякуємо кожного вас бачити, але у нас є ще одна місія тут. Ми маємо донести цю ідею до депутатів. Тому запрошуємо всіх, хто ще має час залишитись з нами. Вони скоро тут будуть виходити, корити, помічники будуть ходити. Ми тут ще будемо півтори години, у нас достатньо агітаційних матеріалів, достатньо фактів для них, якими ми хочемо з ними поділитися. Тому хто сьогодні працює, кожному дякуємо. Хто має час, залишайтесь з нами проводити агітаційну роботу. І ці ми підемо ще на Майдан, роздамо листівки, щоб якомога більше людей дізналися про цю проблему. І я пропоную наостанок наш меседж, який найбільше людей підтримало, проскандувати. Серце мають всі тварини, зупиніть здирання шкіри. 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 Дякую всім. Україна буде сім'ї цивілізованих країн, якщо ми будемо ставитися, приймаємо на вас збиратися на мітинги. Дякуємо ще раз.